Безпека, наша конкретна безпека на дорозі на сьогодні – це результат не велоінфраструктури, а просто гречності інших водіїв. Тобто, і збігу обставин, так, мені здається, більше. Поки нам щастить, поки ми зустрічаємо притомних людей, то все добре. Сьогодні буде транспортна комісія, і на ній можна підняти питання про рух цього питання знову. В цьому році це піднімалося, але комісія проголосувала за це питання 80 км на годину. Цього року ми хочемо опять з голосу підняти. Серед нас є депутат Київради Сергій Харчук. І він член комісії, він буде це питання лобіювати там. І також ми хочемо на засіданні Київради підмати питання про нарешті оголошення тендерів на побудову 7 маршрутів, тому що вони прописані в бюджеті, вони є в СЕРі. Але їх не оголошують, їх оголошують, відміняють. Тому ми хочемо, щоб це нарешті запрацювало. Головною метою акції є привернення уваги. Привернення уваги до трьох наших головних вимог – це створення велоінфраструктури, а конкретніше – це оголошення тендерів на 7 веломаршрутів, на які вже виділила кошти Київрада. Друга вимога – це зниження ліміту швидкості в Києві до 50 км на годину. Як ви знаєте, Київрада минулої осені підвищила цей ліміт до 80 км на годину. І третя вимога – це те, що можна зробити вже, не чекаючи нічого, це створення захистів безпеки на дорогах, делініаторів, які відгороджують смуги громадського транспорту від паркування.